робочий день Лілії Сергієнко почався о 8 ранку. Разом із бригадою зеленбудівці вона розчищує газон посеред проспекту від залишеного після зими відсіву. Для цього жінка використовує спеціальне приладдя. Щоб тут все було чистенько, тому що дуже багато відсіву після зими у нас залишилось. Пані Лілія каже, додають клопоту кинуті на узбіччі проїжджої частини проспекту сміття та недопалки. Як ви бачите, тут окурки. Окурки на газоні. Звісно, світофор зупиняється, машина зупиняється, і окурки бросаються сюди, на нашу зелену частину. Бригада зеленбудівців поступово рухається від бульвару Шевченка у напрямку зупинки громадського транспорту Гагаріна. Паралельно у місті триває генеральне прибирання та підготовка вулиць і скверів до прикрашання квітами. Повинна посадка розбити. Готові на трудової слави, валі, на алії трудової слави, готові квадрати для посадки роз, ще перекапувати на фестивальній площі на Октябрьській, перекапували цвітники. Готуємо все до посадки роз, в общем, і роз, і цвіти будемо сіяти, сажати. Пропалювати треба, обрізати треба, дивитися за травами, цими сорняками, от, переплітається, підрізати треба. По Вознесенівському району в планах комунальників, зокрема, навести лад на алеї Троянд. Наразі там триває реконструкція. Коли стане ще тепліше, доглядатимуть і за кущами, які тут висаджені. Дуже рада, що тут посадили кілька тисяч роз, кустів роз. Сподіваємося, що вони всі зберігаються і всі розцвітуть. Через місяць тут буде просто, просто сад. Люди у нас поки ще не зовсім сознательні. Тому сподіваємося, що не увезуть на дачі, а будуть сюди приходити і дивитися. Загалом цього року у місті мають розквітнути 18 тисяч кущів троянд. Висаджені будуть і близько 10 тисяч інших квітів. Анастасія Полєшко, Павло Олійник, телеканал Z.